карантин, локдаун, фотозйомка і виставка, я все-таки вірю, що вона відбудеться. Раніше це була виставка тільки Сергія і Назаркіних, але з кожним роком ми її розширили і залучаємо як можна більшу кількість дітей. Мені дуже приємно, що ми це фотоконкурси проводимо разом з фондом підтримки талановитих дітей імені Анатолія Тихоновича Кукови. І я хочу сказати, що ми живемо заради дітей, заради внуків, це те, що нас надихає. І я починав свою кар'єру, фотографуючи свого сина. І так потихеньку, спочатку сина, потім дружину, потім собаку. У нас Доберман Пінчер була собака така елітна. І так воно потихеньку вийшло, перейшов на творчість. Значить, дуже дякую всім працівникам галереї мистецтв, художнього музею імені Миколи Ярошенка, на чолі з директором Ольги Миколаївни Корчаковою, за допомогу, за щире відношення і професіоналізм. Мені дуже приємно, бо без вашої допомоги нам було дуже і дуже складно.